Вона пише історію, а точніше, зупиняє її миті. У світлинах Енні Лейбовіц – жива легенда портретної зйомки та найвідоміша фотографиня сучасності. В об'єктив її камери дивилися видатні політики та члени королівських сімей, а селебриті світового калібру ледь не за рік займають чергу, аби отримати заповітний знімок від мисткині. Впродовж 50-літ Енні Лейбовіц створює портфоліо, де кожне фото культове. Вагітна Демі Мур, поп-ідол Майкл Джексон, молодий Ді Капріо та роздягнений Джон Леннон, екс-лідер Бітлз за кілька годин до його смерті. Ці знімки стали візитівками знаменитостей. Лейбовіц звикла дивувати, здивувала й на цей раз. В її об'єктиві опинилася Олена Зеленська. Дружина президента перші місяці російського вторгнення з міркувань безпеки провела подалі від загальної уваги, але тепер надолужує. Вирушила із візитом до США і попросила у конгресменів зброю. Провела міжнародний саміт перших леді та джентльменів у Києві, де зібрали понад 3 мільйони доларів на реанімобілі. І хоча ці ініціативи набули широкого розголосу, надмірну увагу до Олени Зеленської прикула фотосесія для американського глянцю Vogue. Фотографії президентського подружжя авторства Лейбовіц миттєво стали вірусними. Знайшли як критиків, так і прихильників. Справжні ж баталії розгорнулися довкола обкладинки із зображенням першої леді. Хтось критикував її за вбрання, інші – за невимушену позу. Мовляв, недостатньо жіночна. А вже ж критика буде завжди, в будь-якому моменті. Але я стою на тому, що краще щось зробити і отримати критику, ніж не робити нічого. Аби підтримати першу леді, у мережі розгорнули флешмоб під назвою «Сиди як дівчинка». Українки масово декларують своє право сидіти так, як їм хочеться. Я можу собі дозволити сісти так, як я хочу. Я можу собі дозволити писати те, що я хочу. Я можу собі дозволити матюкатися і не носити бюстгальтеру, якщо мені так зручно. Вікторія доєдналася до флешмобу. Демонструє нам свою світлину у соцмережі. Каже, реакція деяких українців на фото президентської дружини дивує. Мені ця ідея дуже подобається. Не тільки тому, що це не типова фотографія, а ще й тому, що там дуже багато сказано кольором, дуже багато сказано символікою. Боротьба за світову громадську думку – один із найважливіших фронтів російсько-української війни. А така фотосесія нагадує про те, що боротьба триває. Вот он, чоловік такий, який є, сидить уставший, тому що можна ж було макіяжу кіношного наложити, і була б свежесть утренняя и легкость и так далее. Нет, здесь история в том, что она такая же, как мы. Она тоже устала, она тоже не так часто, как хочет видеть своего мужа, своих детей. Навіть найгучніші критики мусять визнати, обкладинка із першою леді України привернула велику увагу. Що взагалі собою являє фотосесія Vogue в наших сьогоднішніх реаліях? Зараз це потужна інформаційна і психологічна зброя. В даному випадку Олена Зеленська не тому, що вона Олена Зеленська опинилась на обкладинці, а тому, що вона символізує українку, яка зараз протистоїть оцьому глобальному злу. Здатність України захищатися значною мірою залежить від потоку західної зброї та грошей, а гарантувати це може тільки громадська думка демократичного світу. Кожна ось така лінія роздору, проходяща по нашому обществу, це в плюс тільки Російської Федерації. Ми сидимо і чесно дивимося в очі світу. От ми є, да, от на нас летять ракети. Відчувається стержень внутрішній, так? Тобто, і це про всіх нас. Це була величезна можливість, тому що Vogue читають мільйони людей, десятки мільйонів людей в світі. Це дуже популярне видання. І поговорити з ними напряму, це був мій обов'язок. Карина Вакарєва, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».